Okay, so Numbers chapter 33. Числа, 33 розділ. And I think we're going to finish Numbers today. Ну, думаю, що ми сьогодні числа закінчимо. Це погроза. So we better start reading. Тому нам варто почати читати. Read verses 1 to 4 of chapter 33. З 1 по 4 вірші. Тобто, І говорив Господь до Мойсея. 33 числа. Числа. Давайте швидко читайте. Оце виходить. Так. Оце виходить Ізраїлеві сини, що вийшли з єгипетського краю за своїми військовими відділами під рукою Мойсея та Аарона. А Мойсей написав їхні виходи з їхніми походами за Господнім наказом. І оце їхні походи за їхніми виходами. І рушили вони з Рамесесу першого місяця, 15-го дня першого місяця, другого дня по пасті вийшли Ізраїлеві сини з сильною рукою на очах усього Єгипту. А Єгипет ховав, кого побив Господь серед них, кожного перворідного, а над їхніми богами зробив Господь суди. So, yeah, chapter 33 is just going to be a list or an account of all of the different wanderings, the different places that the Israelites were. В 33 розділ буде просто якби давати такий перелік всіх тих місць, які відвідував ізраїльський народ. So now we're going to review all the way from Exodus to Numbers. І тепер ми будемо зараз повторювати все від чисел, від виходу, Левит і т.д. і т.п. Yeah, this is like the shortened version of all three books. Це якби скорочена версія всіх трьох книг. So we starting with Egypt. You know, he says in verse 4, we're just reminded of what the Lord did in Egypt again. І в 4-му вірші нам нагадується те, що Бог зробив в Єгипті. Yeah. Well, verse 3 and verse 4, right? He talks about the Passover, talks about them leaving with boldness. 3-й, 4-й вірш він говорить про Пасху, він говорить про те, що вони пішли зі сміливістю. And I think it's interesting that it says here, that on their gods the Lord had executed judgments. І в кінці 4-го, а над їхніми богами зробив Господь суди. And we talked about it when we studied Exodus a little bit. І ми говорили про це, коли ми вивчали числа. When each one of the plagues, they're not just random plagues, right? Що кожна з цих кар, вони не просто якісь кари там, непонятні. God wasn't just like, I'm going to send them frogs. Бог так просто подумав, поприкалуюся, пошлю їм жаб. Or, hey, I've never done this before, maybe I'll turn the water into blood. Такого ще не було, але може перетворити воду в кров, може це буде цікаво. These were directly related to different gods that the Egyptians worshipped. Це все було чітко пов'язано з різними богами, яким поклонялися єгиптяни. The river god, I don't remember the name anymore, but the river god was one of them. Да, одним з цих богів був бог річки. They had all sorts of, I don't remember the frog. It was like a frog god or something. I don't remember what it was. But each one of them is з жабами connected to було пов'язано дуже якийсь бог жабів. Не знаю, якось вони там. So again, just confirming that this was God judging, particular, very specific, gods of the Israelites. І це ще раз якби підтвердження того, що Бог засуджував саме богів, певних богів єгипетських. And really, so this whole chapter then, as we
go through, we're going to be reminded of all of those things, that we read about. І в цьому розділі нам просто буде нагадувати все те, про що ми вже читали. And for the Israelites, having this written down, І для ізраїльтян те, що воно все записане, it's an opportunity for them, to look back and see God's faithfulness, right? це можливість оглянутися назад і побачити Божу вірність. Also to see their own failures. Так само побачити власні невдачі. Because we're going to come across those places, where they were unfaithful to the Lord or where they did not trust the Lord. Тому що ми будемо бачити місця, де вони були невірними Богові або не довіряли Богові. Okay, so we're not going to just read through and list all of the places. It's kind of pointless. Ми не будемо перераховувати всі ті міста чи місця, тому що суті в тому немає. If you want to read through them later, you can. That's fine. Якщо ж ви хочете десь почитати їх пізніше, то будь ласка. We'll just point out a few things. Well, first of all, there's 41 different places there's 41 different places listed, or 41 moves. І в загальному, якщо говорити, то взагалі тут записано 41 місце або 41 перехід з одного місця на інше. 41 times they moved. 41 раз вони переходили. Це багато. So from the time that we moved to Kyiv when I was 6. З моменту, коли ми переїхали в Київ, коли мені було 6 років. Until we moved to Chernobyl. І до моменту, коли ми переїхали в Тернопіль. I think we counted that we lived 17 different places. По-моєму, ми нарахували, що ми жили в 17 різних місцях. I think it was right. В Україні. В Києві. Yeah. And and sometimes it was like 1 week there, 1 week here. І іноді це було один тиждень там, один тиждень там. It was one time where we lived 10 of us, right? So me or maybe Renee wasn't with us at that time. So there's 9 of us lived in a 2-room apartment. Був час, що ми жили в двокімнатній квартирі, 9 нас було. So all the kids were in this small room together. Всі діти були в одній маленькій кімнаті. Somebody's feet were in my face when I slept. I don't know. Коли я спав, чиїсь ноги в моє лице були. But anyway, just the idea of moving is, and I think a lot of us have been through moving, right? І взагалі ідея переїздів, я думаю, що багато з нас були в переїздах. I hate moving. Я ненавиджу переїзди, це найгірше. You never get used to it. До цього звикнути неможливо. Even if you've done it 20 Навіть times. якщо робив це 40 разів. But one thing I am grateful for, as far as that, lifestyle, what I'm grateful for. Але одна річ, за яку я вдячний, пов'язуючи з тим стилем переїздів. Over the years, the Lord has kind of, given that understanding that, I think we all come to that, but that there's, I don't have like this home here, right, on earth. Що дає, просто є таке розуміння того, що з всіма цими переїздами, що немає відчуття дому тут на землі. And the home I'm waiting for is with the Lord in heaven. І дім, на який я чекаю, це дім з Богом на небесах. So through all these wanderings in the wilderness, і ось вони, всі ці подорожі їхні по пустелі, in a sense, it's a picture of that too. They're not where, they're not at their final destination yet. В певному розумінні, що вони не дійшли до своєї кінцевої точки. So they go through, early on here, it talks about the crossing of the Red Sea, right? Verse 8, I think. Or no. Yeah, the midst of the sea, into the wilderness. Восьмий вірш говорить про їхній перехід через море. And up until verse 15 is the time they came to Mount Sinai where they received the law. І до 15-го віршу вони йшли в різні місця до гори Синай, де вони отримали закон.
right? So just to kind of have that in mind, that's where in Exodus, yeah, in the middle of Exodus 20, yeah, from Exodus 20 we start to get the law and all that. That's at this point. Це до моменту вихід 20 розділ, де вони отримують закон і починаються оці настанови стосовно закону. And then shortly after that, verse 18, Rithma. Скоро після цього 18-й вірш Ритмі. This is Numbers chapter, what is it? The last verse of Numbers 12, I think. Це, по-моєму, останній вірш 12-го розділу чисел. This is just before. This is just before they sent the spies to Canaan. Це якраз перед тим, як вони послали шпигунів в Ханаан. Right? So pretty early on in the chapter here is where they should have gone into the land of Canaan. This is where they were supposed to have. І досить рано, тобто не так багато віршів пройшло, а вони мали би тут війти в Ханаан, вони мали би війти в обітовану землю. So that's the point right there. І ось ця точка. And of course they rejected. І, звичайно, вони відкинули це. And if you look at this on a map, І якщо подивитися на це в карті, there's a lot of movement up until this point. I mean, they cover a lot of ground. Вже багато переходу сталося. Вони досить велику частину землі вони захопили. And then, getting to the promised land. But then, after this, there's all of these different places. I mean, there's a ton of movement. І після цього відбувається багато різних переходів на інші місця. But they're covering very little ground. They're not going very far. Але вони далеко не йдуть. Вони охоплюють малу частину землі. This first part took about a year, maybe a little more than a year. Ця перша частина, вона зайняла десь рік або чуть більше року. And most of that time was spent at Mount Sinai. І більшість того часу було проведено біля гори Синай. Right? So really, God's plan was, look, I'm going to give you my law, I'm going to give you my commandments. І Божий план, насправді він був, я дам тобі свої заповіді, я дам тобі закон. And then we're going to go into the land. І тоді ви йдете в обітовану землю. But then the rest of the chapter, але решта розділу, or up until verse 49, до 49-го вірша, that took another 38.5 years. Це зайняло ще 38,5 They років. didn't get any closer to the promised land. They just kind of waltzed around, sort of around it. І вони не дійшли близько до обітованої землі, вони якби блудили десь близько. And again, you can look at a map, you'll see as they go from that place, they go back to a place they already were, and then they kind of go around there a little bit. Що якщо подивитися на карті, то вони в цьому місці, вони потім повертаються на те місце, де вони вже були, і починають ходити, кружляти там навколо. So we've often talked about that place where they did not trust the Lord, right? Where they didn't go in. Ми часто говорили про те місце, де вони не довірилися Богові, де вони не зробили цей крок. There comes a point sometimes in our lives, there come points in our lives where the Lord, calls us to step out. He calls us to take steps of faith. Приходить момент в нашому житті, коли Господь каже нам зробити цей крок, зробити цей крок віри. And I've seen this in my life. I've seen this in lives of people that I, really respected. Я бачив це в своєму житті, я бачив це в життях людей, яких я поважаю. And sadly, some people, they're not able to, to take that step of faith. І, на жаль, деякі люди, вони не можуть зробити цей крок And it's віри. a critical point in their life. І це важливий момент, критичний момент в їхньому You житті. can see before that point, how the Lord was growing in them, and they were, excited, and they were moving. There was stuff happening, right? І ми бачили, можна було побачити, як це було захопливо до цього моменту, як вони рухалися вперед, вони були, вони йшли вперед. They're being prepared in the Word. They're being prepared in the work that they were doing. Вони були підготовлені в тому, що вони роблять в цій роботі. But then that point came where the Lord called them. Але тоді настав той момент, де Господь покликав. And
They couldn't do it. І вони не змогли це зробити. And it's the same reasons that Israel gave. So it's like, well, what about my kids? What about my job? What about... І це та сама причина, що і сказав Ізраїль, а що на рахунок моїх дітей, моєї роботи. And in the end, it's just a lack of trusting the Lord. І в кінці кінців це просто недостаток довіри. Then, life after that is kind of like just, not a lot of movement or not a lot happening, but, just kind of wandering. І життя після того воно виглядає, що небагато відбувається, просто блукаєш. No, I'm not, it's not something to scare us with in a sense, right? Це не те, що налякати нас цим. But I do believe that there is that, the Lord does bring those times into our lives where He wants us to take that step. He wants us, where He calls us, right, to something specific. Я справді вірю, що Бог допускає в наше життя оці моменти, де Він кличе нас далі, де Він кличе нас до наступного кроку. But these two different periods in the nation of Israel, there's just such a strong contrast. Але цих два періоди в нашому житті, вони in the nation of Israel. В історії ізраїльського народу. Yeah, there's just such a contrast. Воно показує великий контраст. Something happens, there's an excitement, there's a movement, there's something going on. Є захоплення, є рух, щось відбувається. Then after that, well, there's still the nation of Israel. They're still, doing the right things in a sense. They're sacrificing, whatever, they're together. Все ще є народом, вони все ще роблять нібито правильні речі, вони приносять жертви, вони роблять інші речі, що не є поганими. But, it's gone. There's no movement. There's no, nothing really to look forward to. Вже пройшло, вже немає якогось руху, немає чогось, до чого можна було йти, рухатися. They're just waiting to die. Вони просто чекають, щоб померти. It's sad. Це сумно. So, really, all the way to verse 49. І по суті, до 49-го вірша. We just have all of these wanderings recorded for us. Ми бачимо всі ці подорожі їхні, які записані. It's recorded again how Aaron died, verse 38. В 38-му вірші знову записано про те, як помер Аарон. And and then it just continues on, to where they finally came where they're by the Jordan. Right? І продовжується, де вони в кінці кінців дійшли до Йордану. And actually, that's the way the book of Numbers is going to end, is by saying, that they're at the banks of the Jordan River. І саме так закінчиться книга чисел, що вони, там буде написано, що вони стали на берегах Йордану. Across from Jericho. Напроти Єрихону. Okay, so let's read verses 50 to 56. Давайте почнемо з 50 до 56. Господь промовляв до Мойсея в Моавських степах над приєрихонським Йорданом говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів та скажеш до них: коли ви перейдете Йордан до Ханаанського краю, то проженете всіх мешканців того краю перед собою і понищите всі їхні зображення і всіх отих ідолів, їх понищите, і всі їхні висоти поруйнуєте. І ви заволодієте тим краєм і осядете в ньому, бо я дам вам той край на власність. І ви заволодієте тим краєм жеребком за вашими родами. Численному збільшите власність його, а малому зменшите власність його. Де вийде йому жеребок, туди йому буде. За племенами ваших батьків будете володіти собі. А якщо ви не виженете мешканців того краю від себе, то будуть ті, кого позоставити з них колючками в ваших очах та терням в ваших боках. І будуть у вас утискати на тій землі, що на ній ви сидітимете. І станеться, як я думав Бог учинити їм, учинюйте вам. Right, so now the Lord just instructs the nation on what they're to do once they come into the land. Right? І тепер Господь, Він наставляє ізраїльський народ стосовно того, що їм потрібно робити, коли вони війдуть в землю. So drive out the inhabitants.
For 52. То проженете всіх мешканців. And then a key to it all is also that they're to destroy all those engraved stones, destroy all the images, all the idols. І так само ключовим є те, що понищити всі їхні зображення, всіх тих ідолів, ну, все це поруйнувати, понищити. An important way to, I think it's important that we look at this whole situation from God's perspective. Дуже важливо, ну, якби, дивитися на всю цю ситуацію з точки зору Бога. Not just Israel's perspective. Не тільки з точки зору Ізраїля. Because, you know, you can get this idea that, well, God just liked Israel better, so he had Israel take Canaan. Тому що може закрастися така думка, що ну просто Бог більше любив Ізраїль, тому він дав їм Ханаан. No, God is actually using Israel to execute judgment. Like it was a judgment he had planned on Canaan beforehand. Але насправді Бог використовує Ізраїль для того, щоб виконати суд над Ханааном, який Бог вже мав готовий завчасно. God waited a very long time. He gave the inhabitants of Canaan time, right, to repent. І Бог чекав довший час, він дав час мешканцям Ханаану покаятися. Because the idolatry was, I mean, it was of the worst sort. I mean, these were incredibly immoral nations. Тому що ідолослужіння там було дуже на високому рівні, і це був дуже аморальний народ. Actually, you know, modern archaeology has, you know, proven this. Actually, when you can look into, you know, some of the findings of archaeologists of some of the crazy things, you know, that they did. І можна знайти, ну, сьогоднішня археологія, вона доказує ці речі, тобто можна знайти якісь докази того, тих божевільних речей, які вони робили. And there's another example in the Bible of when the Lord uses, you know, nation or other examples when the Lord uses other nations to execute judgment. Right? І є багато інших прикладів в Біблії, де Господь використовував інші народи для того, щоб виконати свій суд. Interesting also that as Israel left Egypt, так само цікаво, коли Ізраїль покинув Єгипет, that the Lord brought judgment to Egypt. Що Господь приніс свій суд на He Єгипет. revealed himself to their gods, revealed himself to that nation. І він явив себе для богів, для народу єгипетського. And now as they come into Canaan, you know, similarly, you know, showing he is the one and only God. І тепер, коли вони прийшли в Ханаан, це подібне, що він є той самий Бог. God is also going to use other nations to later judge Israel. І Бог так само буде використовувати інші народи, щоб пізніше судити Ізраїль. Because Israel would fail to drive out all of these, not just the inhabitants, but the rituals and the gods that they worshipped. Тому що ізраїльський народ не справився з тим, щоб вигнати мешканців, але не тільки мешканців, але і традиції, і ідолів, і богів, які throughout the history of Israel, you know, throughout the times of the kings. Впродовж історії Ізраїля, впродовж часів, коли були царі. And it just says, you know, kind of the legacy of almost every one of those kings. І де записаний родовід кожного з цих царів. You know, almost, you know, of most of them it says, and he did evil in the sight of the Lord. І про більшість з них написано, що він зробив зло в очах Господа. And he did not take down, it says, the high places. І він не зруйнував твердині чи ідолів. There were so these places of worship that we're reading about right now that they're supposed to destroy. Ці місця поклоніння, про які ми зараз читаємо, що їх треба зруйнувати. They were still there all throughout that period, right? Що вони все ще були там впродовж цього того періоду. There was one, I think it was King Josiah that finally tore them down. По-моєму, це був цар Yeah, I think it was Josiah. Йосія, Йосія, Check. зруйнував це все. But then later, I think, you know, again, they were set up. Але пізніше, по-моєму, знову їх побудував. And it wasn't until God, you know,
the exile of Israel, right, when he'd used Babylon to execute judgment on Israel. І коли був екзайл, вигнання Ізраїлю через Вавилон, що Бог використав Вавилон для того, щоб проявити свій суд. So yeah, he removed the nation from Israel, from the promised land. Забрав ізраїльський народ з обітованої землі. And actually, it cured them from idolatry as they were away. І коли вони були не в своїй землі, це вилікувало їх від ідолослужіння. So, as we look at different nations and we look at, God using one to execute judgment on the other, І коли ми дивимося на різні народи, ми бачимо, що як Бог використовує одні народи, щоб проявити свій суд для інших. He's working on both sides of that. For Israel's benefit, but he's also got a plan, for the other nations. Він працює з обох сторін. Він працює з одного боку для того, щоб виконати свій суд, але так само і над ізраїльським народом, щоб очистити. Verse 55 is important. 55-й вірш важливий. Saying, if you don't, the result of not driving them out, they're going to be a thorn in your side. Right? І це і результат того, якщо вони не виженуть, що вони будуть колючкою в ваших очах і тернем в ваших боках. Sadly, this is what happened. І, на жаль, це те, що станеться. A very good example, яскравий приклад, I can't think of the word in English. A good example of this. Гарний, яскравий приклад цього is Saul. Це Саул. Samuel told him from the Lord that he was to destroy the Amalekites. Що Самуїл сказав йому від Господа, що він має знищити амалікитян. But he didn't. He left some of them alive. Але він цього не зробив. Декого з них він залишив живих. And the Amalekites were a continual problem. І амалікитяни були постійною проблемою. And then almost, ironically, but almost symbolically, Saul was actually killed by an Amalekite. І символічно і іронічно, що Саула саме вбив дякую, Таня, амаликитян. Right? Almost saying that, the Amalekites representing the flesh, representing sin. І, по суті, говорячи, що амаликитяни, вони представляють собою плоть, гріх. And if we allow that to live, we allow that in our lives to continue. Якщо ми дозволяємо цьому жити і дозволяємо цьому продовжуватись, that's eventually it's going to kill us. В кінці кінців воно вб'є нас. And that's what he's saying here, right? If you don't take care of this, if you don't. Те, що він говорить тут, що якщо ти не попіклуєшся про це, якщо ти не зруйнуєш, then it's going to be a problem for you. Тоді це стане проблемою для тебе. Romans 8:13. Римлянам 8:13. I'm aware of the time. We're still going to finish the book today. Я бачу час, і ми все ж таки закінчимо книгу сьогодні. 8:13 says, "For if you live according to the flesh, you will die. But if by the Spirit you put to death the deeds of the body, you will live." Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. We put to death the things of the flesh. Ми маємо вбити учинки плоті. We're told that if we walk according to the Spirit, we will not fulfill the lusts of the flesh, it says. Тут написано, що якщо ми будемо ходити по духу, ми не будемо виконувати діла плоті або пожадливість плоті. We like to experience, the things that the Spirit has to offer. Нам подобається, ми хочемо переживати те, що дух пропонує. But there's also another thing that needs to happen, and that we need to, be rid of those things that are of the flesh, those things in our lives that, keep us from. Але так само ми маємо усунути ті речі, які утримують нас від роботи духа. When I first got saved, I loved, anything that had to do with,
spiritual things. Коли я тільки покаявся, мені подобалося все, що я міг мати, пов'язано з духовними речами. You know, like to be, in a worship service and be around people that were praying and all this. Мені подобалось бути на служіннях серед людей, які моляться. But I was disobedient to my mom. Але я був неслухняний мамі. I lied. Я брехав. I did all sorts of terrible things. Я робив багато різних жахливих речей. And those years were so difficult, so miserable. І ці роки вони були настільки важкими, настільки нікчемними. I knew what it was. I had, the Lord had given me a taste of what it was like to experience the power of the Spirit. Бог давав мені можливість пережити, попробувати, що таке є сила Духа. But at the same time, in my day-to-day things, it was just like this. It was a battle to put to death those things of the flesh. Але в повсякденних речах це була боротьба, де хотілося, де треба було вбити всі ті речі, які були від плоті. And I'm still killing a lot of them off. I mean, there's still things that I'm still trying to, kill in my flesh. Але все ще я намагаюся, є багато речей, які я намагаюся вбити в своїй плоті. It's an ongoing battle. We're fighting that continually. Це тривала битва, в якій ми участвуємо, і ми боремося постійно. But I think we need to recognize that it is a battle to be fought. Like it's something that we need to engage in. Але я думаю, що важливо для нас розуміти, що саме ми воюємо в цій війні. Це та війна, в якій ми маємо бути. Our flesh is very powerful. Наша плоть, вона дуже сильна. All right, so and then he says, of course, verse 56, I will do to you what I thought to do to them. Right? І 56-й вірш, він говорить, що і станеться, як я думав був учинити їм, учиню те вам. Right? And that's exactly what happened. І це саме те, що сталося. Sadly, right? I mean, they did have great success when they went into the land. На жаль, в них був великий успіх, коли вони війшли в землю. But they didn't quite complete the work. Right? Але вони не довершили ту роботу. Right? And that was a problem for them later in many ways. І це була проблемою для них пізніше в багатьох випадках. David Guzik says, Девід Гузик дещо написав. I'll read the whole quote in English and then Jenny can read it in Ukrainian. It is of no use for the church to succeed in the eyes of man, as Israel had succeeded when they occupied the land and became a legitimate nation instead of an enslaved people, if it merely allows the corrupt practices and attitudes of the world to take root. If this happens, the church should expect to be eventually driven from its place of success. Немає смислу церкві мати успіх в очах людей, як Ізраїль мав успіх, коли заволодів Ханааном, ставши замість народу рабів легітимною нацією. Якщо вона дає вкорінюватися корумпованому мисленню, яке від світу. Коли таке стається, то можна очікувати того, що у церкви заберуть статус успіху. Right? So, right? So you got that. So it oftentimes the Lord does bring success. The Lord does bring that, right? І To the church. досить часто Бог приносить успіх церкві. Just like with the nation of Israel. Так само, як і з ізраїльським народом. But if the church continues to, just practice, or if the church compromises, you could say, right, with the practices of the world. Але якщо церква йде на компроміс з практикою, яка чи з речами, які робить світ, Then you can expect that, we'll lose that privilege. Right? тоді можна очікувати того, що ми можемо втратити цей привілей. Right? So that's an interesting, good warning, I think. І це цікаве і гарне попередження. Chapter 34. 34 розділ. That might be the fastest we've ever gone through one chapter. І це може бути найшвидше, як ми пройдемо через That цілий we did розділ. go through 33. Хоча ми... 33, напевно, що найшвидше. Ага, на 33. Read verses 1 to... You can read 1 to 15.
34 розділ з 1 по 15 вірш, ось можу почитати. Господь промовляв до Мойсея, говорячи: накажи Ізраїлевим синам, та й скажи їм, коли ви війдете до Ханаанського краю, це буде той край, що припаде вам у спадщині, Ханаанський край по границях його. І буде вам південна сторона від пустині Цін при Едомі, і буде вам південна границя від кінця Солоного моря на схід. І скерується вам та границя з полудня до Мале Акрабіму і перейде до Ціну. Так. І будуть виходи її з полудня до Кадеш-Барнея. І вийде вона до Хацар-Адару і перейде до Ацмону. І скерується границя з Ацмону до Єгипетського потоку. І будуть її виходи до моря. So anyway, I forgot. Yeah, this is just a bunch of also names that we don't really necessarily need. So we're basically verses 1 to 15. We're talking about the borders of Israel. І знову ж буде повторюватись багато назв, які нам не потрібні, але по суті це перелік кордонів Ізраїля. So 3, 4, and 5 southern border. 3, 4, 5 південні. 6 is the western border. 6 це західні. 7 to 9 is the northern border. 7 по 9 північні. And 10 to 12 is the eastern border. І з 10 по 12 це східні. You can look at a map to see exactly where this is. Можна подивитися в карту, щоб подивитися, де точно воно Okay, знаходиться. so now let's just read Sasha Mush 13 to 15. А тепер, Саша, з 13 по 15. І Мойсей наказає Ізраїлевим синам, говорять: оце та земля, що ви поділите собі жеребком, що Господь наказав дати 9 племенам і половині племені. Бо взяли плем'я Рувимових синів за домами батьків своїх, і плем'я Гадових синів за домами батьків своїх, і половина племени Манасіїного взяли спадщину свою, 2 племени і половина племени взяли вже свою спадщину з того боку при Єрихонського Йордану на схід та на південь. So this really just, when we talked about these tribes last week, Коли ми говорили про ці коліна минулої неділі, and of course we talked about how it's really a failure to, receive all that the Lord had for them. Right? і ми говорили про те, що це насправді помилка, те, що вони не отримали того всього, що Господь мав для них. The land on that side of the Jordan was land that, the Lord had conquered, right, through the nation of Israel. Земля, яка була з цього боку Йордану, вона була переможна, вона була захоплена ізраїльським But it народом. was not the promised land. Але це не була обітована земля. This is kind of, this chapter sort of makes that more clear, right? І цей розділ, він робить це більш чітким. Right? Because we have the borders of the land set, Тому north, що south, east, and west. ми бачимо, що зі всіх боків установлені кордони. That is the promised land. І це є обітована земля. And so now we see, but those 2.5 tribes, they're on that side. Але тих 2,5 племені, вони залишилися по цей бік. They're going to be the first ones to fall into idolatry. Вони будуть перші, хто впадуть в ідолослужіння. First ones to, get taken away. I mean, it's, Перших, яких захоплять, заберуть. so it's a sad place to be. Це сумне місце, де можна знаходитися. Just not experiencing all that the Lord has. Не переживаючи всього того, що Господь мав. It's quite common for believers even, to. І це дуже часто може тільки траплятися з віруючим. To not experience that fullness of things. Right? Не переживати коли не переживають цю повноту речей. So then verses, go ahead and read verses 16 and 17.
16-17 вірші. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи, оце імена тих мужів, що поділять для вас той край на спадок. Священник Елеазар та Ісус, син Навинів. So, and we'll see this when we get to the book of Joshua. We'll actually see the dividing of the land. І ми побачимо це в книзі Ісуса Навина, от саме поділення землі. And it's important that we have the two probably most spiritual men in the nation dividing the land. Це важливо, що ми маємо тут двох найбільш духовних людей всього народу, які розділяють землю. Because this potentially could be quite a problem. Тому що це потенційно могло стати великою проблемою. And so the Lord, ahead of time, He has them, and then these next verses from 18 to 28 are just the different leaders that are going to take part, right? І тоді, тому дуже важливо, щоб Господь вибрав цих людей. І далі ми бачимо з 18 по 28 різних лідерів, які будуть приймати участь. And again, we're not going to just read through all of the. І ми не будемо читати всіх їх. Again, it's just one from every tribe of the nation. Знову ж таки, це один з кожного коліна. And Caleb is in there, І so you know. Калев там також є, це так для інформації. But what I find interesting is how the Lord prepared for these people that are going to divide the land. Але мені цікаво, як Господь підготував тих людей, які будуть розділяти землю. That it's not something the Lord just did right then. Like He didn't just say, okay, this is the land for so and so, this is the land for, you know. Що він не зробив це прямо там. Він не сказав, оцей кусочок землі для цих, оцей для цих. So I find that interesting that, you know, he's not dividing it now. He's going to have them do it themselves once they come into the land. Він не розділяє, Бог не розділяє землю сам. Він дозволяє їм розділити її, коли вони прийдуть туди. And a lot of things like that are going to happen once they come into the promised land. І багато таких моментів будуть, подібних моментів, коли вони вже війдуть в обітовану землю. The manna stops. Мана перестане. You know, they're not led anymore by that. The cloud and the fire. Їх вже більше не буде вести стовп вогню і хмара. You know, the Lord is, you know, they're kind of grown up now, right? It's kind of time for them to take on those responsibilities. Таке як враження, що вони виросли тепер. І вже час брати на себе відповідальність. Kind of reminds me of when Jesus said, you know, greater things will you do now that I'm gone than, you know, how do you say that? Yeah, that we'll do greater things as after Jesus ascended. Right? Подібно до того, як Ісус сказав, що ви будете робити більші речі після мого вознесіння. Through the Holy Spirit, через Духа Святого, which the nation of Israel in the promised land is a picture of life in the Spirit. І ізраїльський народ в старому заповіті є in the promised land. В обітованій землі є прообразом духовного життя. Living in the Holy Spirit, right? Living full of the Spirit. Живучи в Дусі Святому, в повноті Духа. So that kind of is another part of that picture. І це є ще одна частина тої картини. So the chapter ends, these are the ones the Lord commanded to divide the inheritance among the children of Israel in the land of Canaan. І цей розділ закінчується тим, що написано, що це ті, кому наказав Господь поділити ханаанський край на спадщину для Ізраїлевих синів. Boom, 2 chapters down. Все, 2 розділи прийшли. Chapter 35. 35-й розділ. Let's read. Let's read verses 1 to 8. This time we will read it. Тепер давайте все ж таки прочитаємо з 1 по 8 вірш. І Господь промовляв до Мойсея на Моавських степах над Єрихонським Йорданом, говорячи: накажи Ізраїлевим синам, нехай вони дадуть левитам зі спадку свого владіння міста на сидіння, і пасовисько для міст навколо них дасте ви левитам. І будуть ті міста їм на сидіння, а їхні пасовиська будуть для їхньої скотини і для їхньої худоби, для всієї їхньої звірини.
А пасовиська тих міст, що дасте левитам, будуть тягнутися від міської стіни і назовні 1000 ліктів навколо. І відміряєте поза містом на східну сторону 2000 ліктів, і на південну сторону 2000 ліктів, і на західну сторону 2000 ліктів, і на північну сторону 2000 ліктів. А місто всередині. Це будуть для вас міські пасовиська. А з міст, що дасте левитам, буде 6 міст на сховища, що дасте, щоб потікати туди убійникові. А окрім них дасте 42 міста. І усі ті міста, що дасте левитам, 48 їхніх міст та їхні пасовиська. А ті міста, що дасте з володінням Ізраїлевих синів, від більшого дасте більше, а від меншого менше. Кожен за спадком своїм, яким володітиме, дасть своїх міст левитам. So we remember the Levites did not have an inheritance in the land of Canaan. Ми пам'ятаємо, що левити, вони не мали спадку землі в Ханані. What? Скільки? 2000 ліктів, да? Як не мітили. Я так от ходили. Півметр. Да. Гарний, ну то твій лікар, напевно, не мій. Що вже вірю. So I think, you know, overall there's really three main reasons why Levites did not have an inheritance. Є три основних причини, чому левити не мали спадщини в землі. Of course, you know, they were the kind of the chosen tribe to the priestly tribe, right? Звичайно, вони були якби обране коліно священницьке. We're given one of the reasons why, I think, in verse 2. Одна з причин нам дана, я думаю, в другому вірші. Where said that the children of Israel were to give the Levites cities. Що накаже Ізраїлевим синам, і нехай вони дадуть левитам. And this whole passage really talks about the nation caring for the Levites. І весь цей розділ він буде говорити Or про те, як цей кусочок буде говорити про те, як весь народ має дбати про левитів. So I think for the people, I think it's, you know, is one of the reasons why they don't have an inheritance. І одна з причин це для людей. One of the reasons that we're given more directly is that the Lord is their inheritance, it says. І ще одна причина, про яку ми вже говорили, це те, що Господь є їхнім спадком. That's God said that to Moses, you know, for I am their inheritance. І Бог сказав це Моїсею, що я буду їхнім спадщиною. Right. So, but then also I think it's for the Levites themselves, right? Але так само я думаю, що це і для самих левитів. To trust the Lord, right, with. Щоб покладатися на Господа. And yeah, the thing about, because you know, so this is the tribe that's responsible for the spiritual health of the nation, right? І це коліно, яке відповідальне за те, щоб за духовний стан цього народу. But of course, for us today, you know, we have access to the throne room through Jesus Christ directly. І для нас сьогодні, да, ми маємо доступ в тронну кімнату через Ісуса Христа. But then it was the tabernacle, it was the priests, it was the Levitical line, that was the connection. Right? І в той час потрібні була скинія, потрібні були левити, потрібні були вони для того, щоб зв'язувати. Right, and so it was important for the people to see that, you know, they needed to take care of their leaders or take care of those that, you know, carried such a great responsibility for them. І тому для ізраїльтян було важливо розуміти, що вони мають піклуватися про своїх лідерів, про тих, хто несуть духовну відповідальність за них. This is something that, you know, even the kings later or judges, they didn't have this privilege, right?
І це те, що царі і судді, пізніше про них ми читаємо, що вони не мали цих привілеїв. Right? They didn't have such an important role as the Levites did. В них не In God's було eyes. такої важливої ролі, як в левитів в Божих очах. Where, you know, God wanted to make sure, he says here, right, later, that the cities were going to be kind of dispersed proportionally, right, that the Levites dwelt in. Де пізніше ми будемо читати, що ці міста, вони мали бути розділені пропорційно, де мали розташовуватися левити. From a larger tribe you give many, from a smaller tribe you give few. Що від більшого племені ти отримуєш більше, від меншого небагато. Right? It's important that everyone has access, right? І дуже важливо, щоб кожен мав доступ. So that the Lord can be accessed, right? Щоб Господь міг бути цим доступом. Right. Yeah. So, like we said, so that's, you know, the people's aspect is to, you know, they're to care now for these spiritual leaders. І тепер, якби суть цих лідерів, щоб вони, точніше, народу, щоб вони піклувалися про своїх духовних лідерів. For the Levites to be able to minister to the entire nation. Щоб from their левити aspect. могли з цієї точки зору вони могли служити краще всьому народу. You know, there wasn't to be this spiritual tribe that was kind of on its own over here. Не мало бути там духовного племені, яке саме по собі десь там в стороні є. But they're all over the nation, right? To minister to everyone. Але вони по всьому, щоб служити всім, якби розташовані у всьому народу. And this, of course, is also applicable to us. І це так само застосовується для нас. When Jesus prayed for his disciples, saying, "I pray that you do not take them out of this world." Коли Ісус молився за своїх учнів, Він казав, що я молюся, щоб ти не забрав їх з цього світу. But that you would protect them. Але щоб захистив їх from the evil one. від злого. We're not to, God's plan for his people is not that we would go and, you know, I think if we got together as the church, I think we could go buy an island somewhere. Бо ціль, якби, Бога, щоб не те, щоб ми відокремилися. Якщо б ми відокремилися як церква, можливо, б ми там скинулися, купили б острів. That'd be cool. Було б круто. Just an island of believers. Острів віруючих. Yeah. And not to worry about anything. І не треба ні про що турбуватися. You know, all the crazy, турбуватися in the world, you know. про весь той бруд в світі. But that's not God's plan. Але це не Божий план для нас. God wants us to be in the world. Бог хоче, щоб ми залишалися в світі. He wants us to minister to those that are lost. He wants us to be a light. Він хоче, щоб ми служили тим, хто загублені. Щоб ми були світлом. Verse 9 now. Тепер з 9-го. We're going to read about the cities of refuge. Будемо читати про міста для притулки, да, притулку. Саша, можеш підтягнути живлення сюди? Зараз здохне комп'ютер. Буде добре. Такого немає. А? Живлення такого немає. Є. Ага. Але перенесу. So somebody can go ahead and read verses 9 to 15. Тепер хтось почитайте з 9 по 15. Промовляй до Ізраїля всі, та скажи їм, коли ви поїдете Йордан до Кананського краю, то виберіть собі міста, на сховище для вас, і втечете у бійник, що запродушені для вмисні. І будуть для вас ті міста на сховище перед Месником, і не помре бійник, поки міста не на суд перед громадою. А ті міста, що дасте, 6 міста сховища буде для вас. 3 міста дасте по той бік Йордані, а 3 міста дасте в Кананському краї. Вони будуть міста на сховище. Ці 6 міст будуть на сховище для Ізраїлевих синів. І
перепочка та для осілок серед них, щоб і ті, хто кожен позитив помінився. So we're actually going to be reminded of these cities of refuge 2 more times. Нам будуть, якби ми будемо нагадуватися про ці міста, сховища ще 2 рази. In Deuteronomy, Повторені and закони. then in Joshua when they actually, designate these cities of refuge, when they create these cities. І це буде в повторні закони і в Ісуса Новина, де вони будуть ставити ці міста. Families back then, right? There was a very deep ingrained idea that families carried out justice for killing. Sorry. So the family of someone that was killed were responsible to carry out justice. Якби в той час сім'ї загиблого мали виносити справедливість, встановлювати справедливість. And it's actually rooted in Genesis chapter 9. І це, якби бере своє коріння з 9 розділу Буття, where it says, "Whoever sheds man's blood, by man his blood shall be shed, for the image of God, in the image of God he made man." 6. 6-й вірш. Хто вилє кров людську з людини, то вилята буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим. So this whole idea of what they call revenge killing. Вся ця ідея вбивства з помсти, it actually has a moral root. має моральний корінь. Now, of course, it got out of hand. Воно вийшло з-під контролю. And because we're going to talk here about innocent people, that it was an accident, that they killed somebody. Тому що ми будемо говорити за мить за невинних людей, які випадково вбили, не спеціально. And God is going to give we'll read about them here, give some guidelines for, how to discern between intentional, murder and just what we call manslaughter in English. І Бог буде давати далі, от ми будемо читати про те, як Бог буде давати настанови, як розрізняти між ненавмисним вбивством і навмисним вбивством, по суті. Yeah. But the best thing about this whole passage, але найкраща річ стосовно цього уривку, is that it is a picture of Jesus Christ. Що це є прообраз Ісуса Христа. Even when you read through the Psalms, навіть коли ви читаєте псалми, and David says many times, Давид каже дуже часто, that the Lord is my refuge. Що Господь мій притулок. Reference to this type of thing, that He is my Де refuge. він дає посилання до цього. And even actually it kind of changes our understanding of when David says, through no fault of mine, have they pursued me and all that. When David says those kinds of things, it was enemies. Воно більше зрозуміло, коли Давид пише подібні речі. When he says it's that my enemies pursue me, though it's no fault of my own. Що мої вороги переслідують мене, і це не моя провина. Right? But you are my refuge. Але ти мій притулок. It's the same idea. Та сама ідея якраз переслідується. The idea is that they can find refuge in these cities. Що вони можуть знайти притулок в тих місцях. And we'll go through and we'll see some of the pictures, some of the things that remind us or are paralleled by Jesus Christ. І ми будемо проходити через деякі речі, які будуть нагадувати нам і стануть паралелью для нас в Ісусі Христі. Right. Actually, I think it's in Deuteronomy
where they talk, where it's elaborated on a little more. І, по-моєму, в повторенні закону більше про це буде говоритися. There are to be roads that lead to these cities, Що будуть дороги, які будуть вести в ті міста. and these roads are to be maintained. І ці дороги потрібно було утримувати, Right? So that it was easy to get there. щоб було легко добратися туди. It should be easily accessible. Що ці дороги мають бути доступними. These cities should І be accessible. ці міста мають бути доступними. Just like Jesus is Так само, як Ісус. easily acceptable by anyone that runs to him. Щоб до Ісуса міг прийти, легко міг прийти будь-хто, хто тікає. Okay, so what do we read to verse 15? From verse 16 on, let's read. We'll read about kind of the laws concerning different killings. І з 16-го вірша ми будемо читати про закони, які стосуються вбивства. Yeah, let's go ahead and read from verse 16 to 22. Давайте з 16 по 22. А коли хто б вдарив кого залізним знаряддям, а той помер, він убійник, буде конче забитий той убійник. А якщо вдарив його каменем, що був в руці, що від нього можна померти, і той помер, він убійник, буде конче забитий той убійник. Або вдарив його дерев'яним знаряддям, що було в руці, що від нього можна померти, і той помер, він убійник, буде конче забити той убійник. Месник за кров, він заб'є убійника, як спіткає його, він заб'є його. А якщо хне його з ненависти, або кине на нього чим навмисне, і той помре, або з ворогуванням вдарив його своєю рукою, а той умре, буде конче забитий той, що вдарив, він убійник. Месник за кров заб'є убійника, як спіткає його. Okay, stop. That's 21, yeah? Yes. Okay, so these are people that are not allowed to go to the cities of refuge. Це люди, яким не дозволено йти у ці притули, у ці міста. And the Lord just Lord is really giving Сховища. guidelines for determining, right, І justice. Бог дає такі настанови, основні настанови того, як визначати справедливість. These are people that obviously they acted out of hatred, they acted, they premeditated or whatever. Тобто це є люди, які діяли з ненависті, або вони продумали це перед тим. Right, verse 22 to 28. З 22 по 28. Хто випадково без ненависті пхнув кого, або кинув на нього невмисне яким-небудь знаряддям, або яким-будь камнем, що від нього можна померти, кинув на нього не бачачи, і той помер, а він не був ворог йому і не шукав йому зла, то розсудить громада між убійником та між месником за кров за цими постановами. І громада визволить убійника з руки месника за кров. І громада верне його до міста сховища його, що втік був туди. І осяде він у ньому аж до смерті найвищого священника, помазаного святою водою. А якщо убійник, виходячи, вийде з границі місця сховища його, куди втік був, і знайде його месник за кров поза границями міста сховища його, і замордує месник за кров убійника, немає йому вини крові. Бо він повинен сидіти в місці сховища свого аж до смерті найвищого священника. А по смерті найвищого священника вернеться убійник до землі володіння свого. Okay. So, these cities of refuge were the only places where these people could live. Right? Ці міста сховища це було єдиний притулок для тих людей, що вони могли там жити. Jesus is the only place of refuge, right, for us. І Ісус є єдиним притулком для нас. Only inside, only being within His body, within Jesus, can we be saved. Тільки будучи в ньому, всередині його тіла, ми можемо бути спасені. Interesting that they're completely made free. I think this is the
they're completely made free with the death of the high priest. І цікаво, що вони повністю ставали вільними зі смертю первосвященника. We've been made completely free by the death of Jesus Christ. on the Ми cross. стали повністю вільними через смерть Ісуса Христа на хресті. Gives me goosebumps. Yeah, it's good. I mean, it's such a clear picture, right? Аж мурашки по шкірі. Ну, це чітка картина Ісуса, прообраз Ісуса Христа. Verses 29 to 34. З 29 по 34. І буде це для вас направну постанову для ваших поколінь по всіх ваших оселях. Коли хто заб'є кого, то месник, за словами свідків, заб'є обійника. А одного свідка не досить проти кого, щоб осудити на смерть. І не візьмете окупу для душі обійника, що він повинен вмерти, бо буде він конче забитий. І не візьмете окупу від змушеного втікати до міста сховища його, що вернувся сидіти в краю до смерті священика. І не збезчестите того краю, що ви в ньому, бо та кров, вона збезчестить край, а краєві не прощається за кров, що пролита в ньому, як тільки кров'ю того, хто її пролив. І не знечистиш того краю, що ви сидите в ньому, що я пробуваю серед нього, бо я Господь, що пробуваю серед синів Ізраїля. All right. We're talking about witnesses here. Тут ми говоримо про свідків. Verse 30, right? 30 вірш. So that has to be more than one witness. Що має бути більше як один свідок. And the role of a witness was a heavy role. It was quite a responsibility. І роль свідка була досить важкою, це була досить велика відповідальність. You couldn't just go and say, hey, I saw so do that, and then just be like, okay, bye. Не можна було просто прийти і сказати, ну я там бачив, от то і то сталося, ну все, папа. One of the witnesses had to be the first to throw a stone at the one that was condemned. Одна з ролей свідка це була бути першим в тому, щоб кинути камінь в того, кого осуджується. So you had to be certain. Ти мав бути певним. Because you were going to be one of the ones to carry out Тому що judgment. ти будеш одним з тих, хто буде виконувати суд. Does it remind you of any stories in the New Testament? Нагадую вам про якісь історії в Новому Заповіті. Whoever is without sin among you, let him cast the first stone. Хто без гріха з вас, нехай кине перший камінь. Nobody threw a stone І ніхто не зміг at кинути the камінь woman caught in adultery. в жінку, яка була схоплена на перерві. I think it's almost the most powerful picture І я in думаю, the що New це Testament of одна з Christ's role to forgive sins. найбільших, найсильніших прикладів того, як Христос прощає гріх. I love that story. Мені подобається ця And історія. Jesus asks her, he says, where are your accusers? Ісус питається її, де твої обвинувачувачі? Now there's one person left who could easily have thrown a stone, Залишилася одна людина, яка легко могла кинути камінь. Jesus, Ісус. but she looked up Але вони подивилися вверх, and she said, they're gone. вона сказала, їх нема. She saw that Jesus did not condemn her. І вона бачила, що Ісус не засуджував. And he said that, he said, neither do I. І він так і сказав, і я не засуджую тебе. Such a powerful story. Дуже сильна історія. Interesting that when it talks about witnesses in the New Testament, Цікаво, що коли говориться про свідків в Новому Заповіті, it talks about leadership, talks about church leadership. там говориться про лідерство в церкві. I have it written down in my other Bible, but it's in 1 Timothy, I think, where Paul says, like to not receive a report against an elder, right? Except at the mouth of 2 or 3 witnesses. В Тимофія, по-моєму, першого Тимофія написано про те, що не приймай свідчення проти когось старішин, хіба би за свідченням 2 чи 3 свідків. And very important principle there too. І там так само дуже важливий принцип.
we're talking about physical death. Тут ми говоримо про фізичну смерть. There we're talking about reputation, killing somebody's reputation. Там ми говоримо про репутацію або про те, щоб вбити чиюсь. Just how easy it is for us to, cause harm by our own witness. І як легко нам принести шкоду своїм свідченням. To other people, but Шкоду іншим людям. I heard that so and so is, he actually is not, he did this thing or whatever. I don't Я know. чув, що оцей він зробив таке щось погане. And we can just start spreading this poisonous kind of negativity and poisonous. І ми можемо почати розповсюджувати цю ядовиту негативність. And gossip, stuff like that. Плітки і інші речі. And that's why he says, the mouth of 2 or 3 witnesses. Be very careful before you condemn somebody. Тому він каже, що при 2 чи 3 свідках будьте уважні в тому, щоб не засудити когось. And you can go through here and find there's lots of things where these cities of refuge really represent Jesus Christ. There's a lot of different things we see in here. І тут ми бачимо багато речей, де є прямий прообраз Ісуса Христа в цих містах сховища. The best part though is that there's a contrast with Jesus Christ. Найкраща частина, що є контраст з Ісусом Христом. These cities of refuge were for the innocent. Ці міста сховища були для невинних. Jesus Christ is a refuge for the guilty. А Ісус Христос є притулком для винних. And I'm guilty. Я we're all винен, guilty. ми всі винні. The avenger of blood is after us. І месник за кров, він іде за нами. So what Jesus does is he becomes our refuge. І те, що Ісус він робить, він стає нашим притулком. And he goes out to meet the avenger of blood in our place. І він іде зустрітися з месником за кров замість нас. He's not lawless. He can't just be our refuge when we are guilty. Він не lawless. Lawlessness is... Він не беззаконний, щоб просто сказати, що ми не винні, хоча коли ми є винними. There needs to be, the price needs to be paid for that. Ціна має бути заплачена. And so he became for us the guilty one. І тому він став за нас винним. Such a good picture. I mean, it's such a, I don't know, it's just so clear. Дуже крута картина, дуже чітка. Jesus Christ suffering, dying, for us, the guilty party. Ісус Христос страждає, він помирає за нас, за винних. So, when we read these verses, 16 to 21, we're reading about ourselves, about the murderers. Тому, коли ми читаємо ці вірші з 16 по 21, то це про нас, це про вбивців. We are sin. We're the ones that have, we've sinned, basically. We all know what we've done. І ми є тими, ми є ті, хто згрішили. Ми всі знаємо, що ми зробили. But he became our refuge and he became sin for us. Але він став нашим притулком, він став гріхом замість нас. Can we do chapter 36 real quick? Because it's very quick. Можна? Можна 36-й пройти швидко. Дуже швидко. We done. No, it says. Okay. Just, Somebody go ahead and just read. Well, I'll read it and we'll. The chief fathers of the families of the children of Gilead, the son of Machir, the son of Manasseh, the families of the sons of Joseph, came near and spoke before Moses and before leaders, the chief fathers of the children of Israel. Just one each time. І поприходили голови батьківських домів, родів синів Геліада, сина Махіра, сина Манасієвого, з роду Йосипових синів, і промовили перед Мойсеєм та перед князями, головами батьківських домів Ізраїлевих синів, і сказали: Господь наказав моєму панові дати жеребком цей край
Ізраїлем синам, і пан мій отримав Господнього наказа дати спадок нашого брата Целофхада його дочкам. І якщо вони будуть за жінок кому з синів і інших племен Ізраїлевих синів, то буде віднята їхня спадщина зі спадку наших батьків і буде додане на спадок тому племені, що вони стануть їм за жінок. А з жеребка нашого спадку буде жеребко нашого спадку буде віднята. І якщо Ізраїлем синам буде ювілей, то буде їхня спадщина додана до спадку племени, що стануть їм за жінок. І їхня спадщина буде віднята від спадку племені наших батьків. Okay, so the concern is of these guys. Отож, про що вони думали, турбувалися? We read about Zelophehad's daughters before. Ми вже читали про цих дочок, цього гарного імені. Because he didn't have sons, right? So they asked for an inheritance. Тому що в нього не було синів, і вони просили про спадок. But the concern is that, the inheritance of an entire tribe was going to be compromised. І те, про що Like вони it was going to, переживали, це те, що спадок всього племені, їхнього племені буде забраний від них. so could potentially, right, the tribe could shrink and shrink, right? І потенційно це плем'я могло би зменшуватися. Okay, so then Moses says, І тоді Мойсей каже, somebody read 5 to 9. з 5 по 9. Наказав Мойсей Ізраїлевим синам за Господнім наказом говорячи: слушно говорить плем'я Йосипових синів. Оце та річ, що Господь заповів про Целоххадових дочок, говорячи: вони стануть за жінок тим, хто їм подобається, тільки родові племені їхнього батька вони стануть за жінок. І не буде переходити спадщина Ізраїлевих синів від племені до племені, бо кожен із Ізраїлевих синів буде держатися спадщини племені своїх батьків. А кожна дочка, що посяде спадщину від племені Ізраїлевих синів, стане за жінку одного з роду племені батька свого, щоб Ізраїлеві синів володіли кожен спадком батьків своїх. So that's kind of the solution. Це рішення таке. Right? So the inheritance doesn't change from tribe to tribe. It's really, the chapters is so self-explanatory, it kind of sounds absurd to explain it. Да, цей розділ, він так сам себе пояснює, тому нам пояснювати його якось було б абсурдно. The importance of preserving the tribes, right? Важливість збереження племені. We actually saw that we see that throughout the history of the nation of Israel. God, І ми бачимо це впродовж всієї історії Ізраїля. That God has a special order, these 12 tribes, and He wanted to preserve each one, and they're all a picture, right, of something. І що Бог, він має певний порядок для кожного племені, він хоче зберегти кожне, тому що це є прообраз чогось. So yeah, that's the idea here. І тут і є, ця ідея. Pretty simple. Let's read verses 10 to 13 now. І тепер з 10 по 13. І Господь наказав Моїсеєві, так учинили Целоххадові дочки. І стали Целоххадові дочки Махла, Тірца, Хогла, Мілка і Ноа за жінок для синів дядьків своїх, тим, що з родів синів Манасійних, сина Йосипового, стали вони за жінок, і їхня спадщина залишилася за племенем роду їхнього батька. Оце заповіді та постанови, що Господь наказав був через Мойсея Ізраїлевим синам у Моавських степах над Приєрихонським Йорданом. So there you go. The key, this last verse kind of really, it just states it very simply. Here they are. Да, і ключ, це останній вірш, чітко заява того, де вони є. We started numbers, right? Ми почали з чисел. From them preparing to make this final move to що вони готуються до цього останнього
переходу, right, to take the promised land. щоб захопити обітовану землю. 39 years later, Через 39 років, here they are ось вони at the Jordan River. Стоять біля річки Йордан. Took them 39 years. І це зайняло їм 39 років. It didn't quite take us 39 years to get through Numbers, І це не зайняло нам 39 років, щоб пройти числа, almost. але майже. So we start Deuteronomy next week. Наступної неділі почнемо повторення закону. Повторення, exactly. So we're not exactly moving forward. We're Так just що ми не рухаємося вперед. Насправді going to repeat all of it again. ми знову будемо все повторювати заново. I know I say this all the time, but I do think we'll move more quickly through. Я знаю, що я казав це раніше, але я думаю, що ми будемо рухатися швидше через повторення. Hopefully. Ну, я надіюся. Ну, як Чак Сміт, там щось повторення 10 бере раз. Там щось. Ми так, Це прийшли. хоча там є трохи ще питання. Я так не подержу.